філія Національної суспільної телерадіокомпанії України. Хмельницька регіональна дирекція «Поділля-центр» вітає вас на битві шкіл! Ми знову знаходимось у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва, де змагаються школи міста Хмельницького за звання найкмітливіших та найрозумніших. Битва шкіл проводиться за сприяння керуючого справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Сабій Юлії Сергіївни. Також ми постійно дякуємо директору департаменту освіти та науки Миколаєву Роману Дмитровичу і всьому колективу Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва за допомогу у підготовці запитань, які сьогодні прозвучать. Отже, ми просимо групи підтримки підтримати свої команди і давайте з ними познайомимось. Перша команда – команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 «Подільські лицарі». У вас дуже потужна група підтримки. Хто капітан команди? Представтесь, будь ласка. Команда «Подільські лицарі» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 7. Тарас Штифура, капітан. Прекрасно. Хто вам допомагав готуватися до битви шкіл? Наші вчителі історії Пастухова Олена Петрівна та Ф'ют Юлія Іванівна. Чому ви називаєтесь саме «Подільські лицарі»? Тому що для нас найдорожчою є наша честь. І я думаю, що у такої прекрасної команди, яка носить назву «Подільські лицарі», є девіз команди. Команда, ваш девіз! Ми лицарі і ми непереможні! Оплески групи підтримки. І переходимо до наступної команди. Команда навчально-виховного комплексу номер 9 англійськими літерами, яка називається «ТВІП». А що саме це означає, ми зараз почуємо. Що означає назва вашої команди? Наша команда називається «ТВІП». Це означає «Team of Very Intelligent Persons», тобто команда дуже розумних людей. «Team of Very Intelligent Persons». Група підтримки прекрасна. І хто вам допомагав готуватись? Вчителі англійської мови, мабуть? Нам допомагав вчитель англійської мови Геннадій Леонтьович Костовський і вчитель історії Кульбаба Лариса Миколаївна. І хочемо почути девіз вашої команди. We are a team of very intelligent persons. Woo! Дуже файний девіз. Переходимо до наступних наших учасників. Команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 22 імені Олега Ольжича, яка називається «Соколи». Привітайте, будь ласка, команду «Соколи». Капітан команди, це ви. Ідіть сюди до нас поближче. Представтесь, будь ласка. Я капітан команди середньо-загальної освітньої школи номер 22 імені Олега Ольжича, команди «Сокіл» Нерес Владислав. Хто вам допомагав готуватися до битви шкіл? Нам допомагала наша вчителька з історії Мельник Людмила Йосипівна та зауч. І я думаю, що у команди «Соколи» є девіз. Давайте його почуємо. Ми історію вивчаємо, її любимо і пам'ятаємо, її пишемо, свій слід лишаємо. Патріотами краю зростаємо! І ще одна прекрасна команда навчально-виховного об'єднання номер 23, команда «Подільський експрес». Привітайте її, будь ласка. Капітан команди, як вас звати? Будяй Любомир, школа НВО номер 23, команда «Подільський експрес». Хто допомагає вам готуватись до битви шкіл? Вчителька історії Вінницька Олена Петрівна. І я думаю, що в команди не може не бути девізу. Хочемо його почути. «Подільський експрес». Команда знавців. «Подільський експрес». Всім бажаємо добра. «Подільський експрес». З
сміливо війдем. Подільський експрес. Своїх не підведем. Оплески. Своїх не підведем. І я думаю, що всі команди вже нам відомі. Ми можемо розпочинати. Слава Україні! Я нагадую умови першого раунду битви шкіл. Участь беруть всі команди. І ви можете відповідати лише після того, як всі учасники вашої команди піднесуть руки догори. Перше запитання. Вони завоювали Київ у 1238 році, поклавши край розквіту Київської Русі. Хто вони? Будь ласка, подільські лицарі чітко підняли всією командою руки. Команда «Подільські лицарі» школи номер 7. Це були монголо-татари. Монголо-татари – це цілком правильна відповідь. Оплески команді «Подільські лицарі». Наступне запитання. Геродот, перебуваючи в Ольвії, вперше описав цей народ, відомий курганами у степових районах Причорномор'я. Назвіть його, цей народ. Середня загальноосвітня школа номер 22 імені Олега Ольвича, команда «Сокіл», і це скіфи. Це скіфи, правильна відповідь! Один гравець сідає до глядацької зали. Яка назва річки України знаходиться у роті? Час. Команда «Подільські лицарі», школа номер 7. Це річка Десна. Десна, правильно! Яку назву мали козацькі прапори? То все ж таки був перший. Середня загальноосвітня школа номер 22, команда «Сокіл», і це клейноди? Ні. Подільські лицарі були другими. Подільські лицарі, команда школи номер 7, це хоругви. Або корогви, це правильна відповідь. Наступне запитання. Як називається один із видів боротьби в Україні? Час. Це також і танець, крім того. Школа НВО номер 23, команда «Подільський експрес». Відповідь – бойовий гопак. Це правильна відповідь. Підтримуємо школу номер 23. Хто такі реєстрові козаки і чому вони так називалися? Команда «Подільські лицарі», СДШ номер 7. Реєстрові козаки служили, чому вони були називалися реєстровими? Тому що польський король записував їх у реєстр як прикордонників, військовослужбовців до свого війська. Це цілком правильна відповідь! Подільські лицарі лідирують в першому раунді. Саме так називали податок на утримання церкви. Першою була ця команда. Школа номер 22, команда «Сокіл». «Сокіл». І відповідає Ярослав. Ярослав відповідає. Десятина. Десятина, правильно! Духовництво в Древній Русі поділялося на чорне та біле. А хто входив до білого духовництва, хто до чорного? Команда «Подільські лицарі», ЗШ номер 7, відповідає Соловей. На мою думку, на нашу думку, це ченці і священники. Не можу зарахувати цю відповідь, хіба ви поясните. Хто входив до білого духовництва? До білого духовництва входили священники, а до чорного – ченці. До білого духовництва входило
підходили ті, хто не був пострижений у ченці або у монахи, а до чорного дійсно ченці. Це правильна відповідь. Один гравець сідає. І наступне таке запитання. Литовською мовою «бернос», давньоіндійською «бжуріяс», німецькою «бірке» – це все назва одного і того ж дерева. Всі ці назви походять від кореня «бже», що означає «світлий», «сонячний». Назвіть це дерево українською мовою. Будь ласка. НВК номер 9, команда ТВІП, на нашу думку, це береза. Це береза і це правильна відповідь. Який державний орган в Україні є найвищим законодавчим? Тут секунданти нехай визначають. НВК номер 9, команда ТВІП, ми вважаємо, що це Верховна Рада України. Це правильна відповідь. Цей князь був одружений з англійською принцесою Гітою. Його донька Євфімія була одружена з королем угорським Коломаном. Він автор повчання дітям, відомий також предметом, символом самодержавства. Назвіть його. ЗОЖ номер 22. Думаю, що це Володимир Мономах. Це Володимир Мономах. Правильно! Який колір домінував у козацькій символіці? НВК номер 9, команда ТВІП. Ми вважаємо, що це червоний колір. Точніше хочу відповідь. Будь ласка, команда Соколи. Середня загальна освітня школа номер 22, команда Соколи. І це малиновий колір. Малиновий колір, правильно! Як називали козаки свого керівника? Хочу почути принаймні три версії. ЗОШ номер 22, команда Соколи, гетьман, отаман і кошовий. І ще й батько, правильно! Який державний орган влади в Україні є найвищим виконавчим органом? ЗОЖ номер 22, команда Сокіл, і це міністри. Ну, кабінет міністрів. Останній шанс даю вам сказати. Кабінет міністрів України. України. Ми зараховуємо цю відповідь як правильну. І команда Соколи неймовірно, але перемогла у першому рейтинговому раунді. Ніхто не очікував. Подільські лицарі, ви будете грати в третьому раунді, а дві команди, які в більшості залишились на нашій сцені, ми запрошуємо за ігрові столи. Присідайте, будь ласка, ми розпочнемо другий раунд. Ми розпочинаємо другий раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда навчально-виховного комплексу номер 9 ТВІП. Привітайте її, будь ласка, гучними оплесками. А також команда навчально-виховного об'єднання номер 23 Подільський експрес. Рахунок 0-0. І ми розпочинаємо другий раунд таким запитанням. Яка стаття Конституції України визначає державні символи України? Час! Номер статті треба просто назвати. Ми команда ТВІП, НВК номер 9, і ми вважаємо, що це третій номер. Ні, неправильно.
НВО номер 23 «Подільський експрес» відповідає Влад. Ми вважаємо, що це стаття номер 1. Ні. Так, треба якусь підказку сказати вам. Значить, якщо 10 помножити на цифру, не скажу яку, буде номер цієї статті. Вже всі зрозуміли, підказують вам. Слухаємо. НВО номер 23, Подільський експрес, відповідь 2020. Який номер статті? Номер статті 21. Неправильно! Яка стаття Конституції України визначає державні символи України? НВК номер 9, команда ТВІП, і ми вважаємо, що це 10. Неправильно! О Боже, що це коїться? В залі вже всі знають. Останні секунди у вас є, щоб натиснути і сказати номер статті. Ну що ж, будь ласка. НВО номер 23, Подільський експрес, відповідає Влад. На нашу думку, це стаття номер 20. Це стаття номер 20. Рахунок 1-0. Чи дозволялось козакам одружуватись? Час. Команда ТВІП, НВК номер 9 і наша відповідь – ні, не дозволялось. Це неправильна відповідь. НВО номер 23, команда «Подільський експрес» відповідає Саша. На нашу думку, козакам можна було одружуватись? Звичайно, можна було одружуватись козакам, але їм це не рекомендувалось. Ніхто не міг заборонити їм це робити, тому що це вільні люди. Рахунок 2-0. Команда ТВІП, зберіться, будь ласка. Як відомо, козаки мали свій флот, який складався з великих човнів. Скажіть, будь ласка, як вони називались? Це фальшстарт? Час. Команда ТВІП, НВК номер 9, ми вважаємо, що це чайки. Чайки або байдаки. Правильно! Рахунок 2-1. З якої мови походить слово «козак»? Час. НВО номер 23, ми вважаємо, Подільський експрес, ми вважаємо, що це походить від турецької мови. Тюркських мов. Я думаю, що можна зарахувати цю відповідь як правильну. Рахунок 3-1. За правління якого гетьмана у 1620 році було відновлено Київську митрополію і всю православну ієрархію? Час. НВК номер 9, команда ТВІП, ми вважаємо, що це Ярослав Мудрий. Ні. А можна повторити питання? За правління якого гетьмана в 1620 році було відновлено Київську митрополію і всю православну ієрархію? Будь ласка. НВО номер 23, Подільський експрес, ми думаємо, що це Сагайдачний. А звали його як? Петро. Правильно! Рахунок 4-1. Чому козацькі укріплення називалися Січчю? Час. Ми команда ТВІП, і ми вважаємо через те, що Січ була огорожена колодами, висіченими зверху. Січ була збудована з рублених або січених дерев, або колод. Це правильна відповідь! 4-2. Назвіть основну військову одиницю козацького війська. Час! НВО номер 23, відповідає Влад. Ми вважаємо, що це січовий козак. Це неправильна відповідь. НВК номер 9, команда ТВІП, ми вважаємо, що це фланги. Ні!
Основна військова одиниця козацького війська. Як козачка твоя співає в одній пісні. НВО номер 23. Подільський експрес, на нашу думку, це козак. Ні, неправильно, військова одиниця. Команда ТВІП, НВК номер 9, ми вважаємо, що це кіннота. Кіннота, ні, неправильно. Звання згадайте. Відповідає команда Подільський експрес, НВО номер 23, ми думаємо, що це січовий стрілець. Неправильно. От батальйон є, наприклад, в сучасних військах. Рота. Ну, я вже не знаю, як підказувати. НВК номер 9, команда ТВІП, вважаємо, що це сотник. Сотня, ні, неправильно. Що ж ви обертаєтесь? Ну це ж просто. Як козачка твоя кому співали? Часу 2 секунди, я слухаю вашу версію. НВО номер 23, на нашу Подільський експрес, на нашу думку, це десятинник. Ні. На останній секунді. НВК номер 9, команда ТВІП, ми вважаємо, що це отаман. Зал, будь ласка, хором! Що ви крикнули, я не почув? Ще раз не почув. Полк! Молодці! Оплески! Але були різні версії, я бачу в залі. Ми розіграємо 2 бали, отже у вас є шанс, зберіться. Рахунок може стати 4-4. Відомо, що могутній і повноводний за козацьких часів Дніпро утворював цілу низку порогів. Скажіть, будь ласка, як називається найнебезпечніший поріг? Час. НВК номер 9, команда ТВІП, ми думаємо, що це 9-й вал. 9-й вал, ні. Дуже багато козаків гинуло на цьому порозі. І ніяк цей поріг не міг насититися людськими життями, козацькими життями. Як називався цей поріг? НВО номер 23, Подільський експрес, на нашу думку, це Бабин Яр. Бабин Яр, ні, неправильно. Ніяк не міг насититись цей поріг життями козаків. НВО номер 23, Подільський експрес, на нашу думку, це поріг ненаситний. Ненаситеці! І це правильна відповідь! Перемагає команда школи номер 23, Подільський експрес. Поаплодуйте їй, будь ласка! Дякуємо вам! Ми просимо команду 23-ї школи пересісти за жовтий ігровий стіл для справедливості і чіткості. І запрошуємо наступну команду. Ми розпочинаємо третій раунд битви шкіл, участь у якому беруть переможці другого раунду. Команда навчально-виховного об'єднання номер 23 «Подільський експрес». А також команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 «Подільські лицарі». І з дуже потужною групою підтримки, що вам допоможе. Перше запитання. Що становило основну частину
війська Запорозького. Піхота чи кіннота? Це фальшстарт. Час. Школа НВО номер 23, Подільський експрес. На нашу думку, це піхота. І це правильна відповідь. Рахунок 1-0. Наприкінці 11 століття по Європі блукали натовпи озброєних селян. Про що вони питали, коли підходили до незнайомого міста? Час. Я підказую, вони питали про назву міста. А що саме вони питали? Ваша версія. Представте, будь ласка, вашу команду. Команда «Подільські лицарі». ЗШ номер 7 відповідає Соловей Артур. Будь ласка, ваша версія, швиденько. Вони питали... Вони питали, чий ти. Чий ти? Да. Неправильна версія. Навчально-виховне об'єднання номер 23 відповідає Супрун Владислав. Ми вважаємо, що в них запитували, якої ти віри. Якої віри? Ні, неправильно. Але до віри назва цього міста має дуже безпосереднє відношення. Будь ласка, думаємо. Натовпи озброєних селян ходять Європою наприкінці 11 століття і шукають певне місто, яке всі шукали в 11 столітті, тому що воно було найбагатше, його хотіли пограбувати. Навчально-виховне об'єднання номер 23. Ми вважаємо, що в них запитували, якої ти національності. Ні, натовпи підходили до міста і запитували, чи це місто і назву питались. От згадайте середньовічне багате місто, яке всі хотіли завоювати. Чи команда «Подільські лицарі» ЗШ номер 7, чи ти не з Константинополя? Ні, про місто питаються. Хрестові походи згадайте. Навчально-виховне об'єднання номер 23. Подільський експрес, ми вважаємо, що вони питалися, чи ти не з Єрусалима. Чи це місто не є Єрусалимом? Це правильна відповідь. Рахунок 2-0. Наступне запитання. За всю історію колонізації білі вивезли з Африки понад 5 мільйонів. Закінчить фразу. Кого? Час. Команда «Подільські лицарі», ЗШ номер 7, понад 5 мільйонів рабів. І це правильна відповідь! Назвіть країну, яка неофіційно називається «Острів Свободи». Час! Навчально-виховне об'єднання номер 23, ми вважаємо, що це острів Куба. Правильна відповідь! 3-1. Що об'єднує країни, які використовують місячний календар? Час. Натисли першими, а чи є версія? Бачу по очах, що є, звичайно. Команда «Подільські лицарі», ЗШ номер 7, відповідає колісник Діана. Версія всієї нашої команди, що це... Тобто у вас нема версії? Ну нічого страшного. Час іде далі і ми думаємо. Що об'єднує країни, які використовують місячний календар? Можна відповідати, так. НВО номер 23, Подільський експрес. Ми вважаємо, що кількість днів у рокові. Ні, неправильно.
Діана, натискайте сильніше, не бійтесь тої кнопки. Можливо, наша думка, що це були морські країни, так як вони орієнтувались за зорями. Прекрасна логічна версія, але неправильна. Місячний календар, підказую вам, об'єднує ті країни, які сповідують якусь певну релігію. Релігій небагато, ми зараз їх перерахуємо і визначимо. Будь ласка. Подільські лицарі, СЗШ номер 7, це країни, скажімо так, мусульманського світу. Які сповідують іслам. Іслам, це правильна відповідь. У Нігерії та Малі була видана книга, в якій зібрані всі національні перекази та казки. Яку назву одержала ця книга? Час. Це був підручник. Підручник з якої дисципліни? В Нігерії перекази надрукували. І це був підручник для школярів. Перекази про життя. Будь ласка. НВО номер 23 «Подільський експрес», на нашу думку, це називалася ця книжка «Біблія». Ні, неправильно. На нашу думку, це був збірник оповідань і якихось... Підручник з... З історії. З історії, правильно! Рахунок 3-3. Назвіть одним словом знавця стародавностей, торгівця стародавніми предметами, збирача. Час. НВО номер 23, команда «Подільський експрес». Ми вважаємо, що це мудрець. Ні. Відповідає команда «Подільські лицарі» спеціальної загальноосвітньої школи номер 7. І наша версія – це купець. Ні. Отак. Значить, підказую вам. Любитель, знавець стародавностей, торгівець стародавніми предметами, який збирав антикваріат. Як він називається? Колекціонер. Ні. Можна тиснути, можна. Навчально-виховне об'єднання номер 20 «Подільський експрес». Ми вважаємо, що це ювелір. Ні. Ключове слово «збирав антикваріат». А звали людину, яка це робить? Молодці. Думаємо, напружуємо мізки. Людину, яка збирає антикваріат, називають... І 10 секунд. Археолог. Археолог, ні, неправильно. О, Боже, що коїться в залі, час продовжується. 9, 7, 6. Людина, яка збирає антикваріат, називається... НВО номер 23, Подільський експрес, це старйовщик. Час. Вийшов, і зал хором кричить слово... Антиквари! І всі кажуть «рррр» на вас, що ви не знали такої простої версії. Проте, зараз ми розігруємо 2 бали. І будь-яка команда, яка дасть правильну відповідь, переможе у 3-му раунді. Тому ми задамо вам таке важке запитання. У греків було чимало мудреців, які давали розумні поради.
а кого греки вважали наймудрішим із радників? Час. Команда «Подільські лицарі», ЗШ номер 7, ми вважаємо, що це Геродот. Ні, неправильно. Навчально-виховне об'єднання номер 23, «Подільський експрес», ми вважаємо, що це Архімед. Ні, неправильно. «Подільські лицарі», СЗШ номер 7, ми вважаємо, що це Аристотель. Неправильно, і ми не будемо далі перераховувати конкретних особистостей, а подумаємо абстрактно. Хто є найрозумнішим, верніше не хто, а що? Начальне виховне об'єднання номер 23, «Подільський експрес», ми вважаємо, що це Бог. Ні. Наймудрішим радником є слово, яке я постійно виголошую, задаючи питання. Наймудрішим радником є... Наймудрішим радником є час. І школа номер 7, «Подільські лицарі», яка сказала, що наймудрішим радником є час, перемагає з рахунком 5-3! Пересідайте за жовтий ігровий стіл і запрошуємо переможців першого раунду! Ми розпочинаємо заключний четвертий раунд битви шкіл, участь у якому беруть команда переможець третього раунду, команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 «Подільські лицарі». І команда, яка несподівано для всіх перемогла у першому відбірковому раунді, це команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 22 імені Олега Ольжиця «Соколи». Отже, рахунок 0-0. Перше запитання. Згідно із уявленнями стародавніх китайців, усе розмаїття світу породжене п'ятьма першоелементами – водою, вогнем, деревом, металом і назвіть п'ятий елемент – час. Команда «Подільські лицарі», СЗШ номер 7, «І землею». «І землею» – це правильна відповідь! Що, на думку давніх римлян, урівнювало землю, час? Урівнювало або розрізало навпіл? Середня загальна освітня школа номер 22, команда «Соколи», і ми вважаємо, що це золото. Ні. «Подільські лицарі», СЗШ номер 7, ми вважаємо, що це вода. Ні, неправильно. Що, на думку давніх римлян, урівнювало землю? Поділяло навпіл землю. От уявіть собі земну кулю. Будь ласка, ваша версія. «Подільські лицарі», СЗШ номер 7. Ми думаємо, що це сонце. Ні. Що ділить землю навпіл? От земна куля. А навпіл вона ділиться. От взяли, да, і поділили. Команда «Подільські лицарі», СЗШ номер 7, відповідає Соловей. Наша версія – це екватор. Екватор, правильно! І ось таке наступне запитання. Скажіть мовою африканських вуду той, що воскрес із мертвих, час.
Я вже почув правильну відповідь. Будь ласка, версія. Команда «Подільські лицарі» спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7. І відповідь дає Чепурний Олександр. На нашу думку, це зомбі. Зомбі – правильна відповідь! У 1499 році іспанці побачили на березі лагуни індіанські будинки на сваях, які нагадували їм Венецію. Як вони назвали цю країну? Час. Команда «Подільські лицарі» АЗШ номер 7, вони назвали цю країну Венесуела. Венесуела – це правильна відповідь! Джордж Вашингтон, Шерлок Холмс, Вільям Шекспір, Людвіг ван Бетховен, Наполеон Бонапарт і Нерон. Хто з них принципово відрізняється від інших? Час. Середня загальноосвітня школа номер 22. І ми вважаємо, що це Шекспір. Ні, неправильно. Перші дійсно ви були. Середня загальноосвітня школа номер 22, команда «Соколи», і ми вважаємо, що це Шерлок Холмс. Чому, поясніть? Бо це не справжній персонаж, він вигаданий Артуром Конаном Дойлом. Вигаданий персонаж – це правильна відповідь! Одна секунда, якщо у вас була така сама версія, відділяла вас від перемоги. І зараз шанс перемогти є у ваших суперників. У Марка Твена є такі слова. Наполеон – це ім'я імператора і генерала, а також псевдонім. Чий саме? Час. Команда «Подільські лицарі» АЗШ номер 7 відповідає відповідає Артур Цоловей. Наша версія – це псевдонім Торта. Ні, неправильно. Я не хотів це говорити. Середня загальноосвітня школа номер 22, команда «Соколи», ми вважаємо, що це псевдонім письменника. Ні, неправильно. Це псевдонім багатьох людей. Хто був перший? ЗОЖ номер 22, команда «Соколи», і ми вважаємо, що відповідає Ярослав. Думаємо, що це псевдонім стратегів. Ще раз? Стратегів. Стратегію? Ну, військових людей. Стратегів. Ні, неправильно. Команда «Подільські лицарі» АЗШ номер 7 відповідає Загородня Валерія. Наполеоніди. Наша відповідь – це наполеоніди. Наполеоніки? Ні, наполеоніди. Ні, не знаю я такого, це ви щось придумали. У Марка Твена такий був комедіограф, да? Писав кумедні оповідання. Тобто відповідь має бути цікава, смішна, весела. Наполеон – це ім'я імператора і генерала, а також псевдонім багатьох. Кого саме? Як тебе звати? Команда Будь ласка, ви були першими, слухаємо вас. Команда «Подільські лицарі» номер 7. Чепурний Олександр. Наша відповідь – це псевдонім карликів. Ні. ЗОЖ номер 22, команда «Сокол», і ми вважаємо, що це псевдонім «Шляп». Шляп. Ні, неправильно. Багатьох людей, які вважають себе наполеонами. Я не знаю, як ще підказати. ЗОЖ номер 22, команда «Соколи», і ми вважаємо, що дурників.
Божевільних. Божевільних ми зараховуємо цю правильну відповідь. Тому що дурники і божевільні – це одне та й саме. Рахунок 4-2. І будьте уважними. У Тараса Григоровича Шевченка було три таланти. Перші два всім відомі – талант поета і талант художника. А яким був його третій талант? Час. ЗОЖ номер 22, команда «Соколи», і ми вважаємо, що це графіка, графіст. Графіка – ні. Ну, це правильно, він займався графікою, але це талант художника. Команда «Подільські лицарі», СЗШ номер 7, ми вважаємо, що це талант музиканта. Музиканта ближче, але не точно. Ну, які ще є таланти? Будь ласка, перші, дійсно. Команда «Подільські лицарі», ЗШ номер 7. Композитора талант. Композитора – ні! ЗОЖ номер 22, команда «Соколи», і ми вважаємо, що в нього був талант музиканта. Ні! Будь ласка, слухаємо вас. «Подільські лицарі», ЗШ номер 7, Загородня. Кобзар. Кобзар, прекрасно. І що мені робити з цією відповіддю? Я кажу ні. ЗОЖ номер 22, команда «Соколи», відповідає Дарина. Наша команда вважає, що це співак. Талант співака – це правильна відповідь. Завдяки своєму розташуванню та природним ресурсам цю країну називають землею тисячі озер і опівнічного сонця. Що це за країна? Час! ЗОЖ номер 22. Будь ласка. Команда «Соколи», і ми вважаємо, що це Америка. Ні, неправильно. Все, ми бачимо, що вона працює. «Подільські лицарі», СЗШ номер 7, ми вважаємо, що це Канада. Неправильно. ЗОЖ номер 22, команда «Соколи», і ми вважаємо, що це Норвегія. Близько, дуже близько, але неправильно. Команда «Подільські лицарі», СЗШ номер 7. На нашу думку, це Фінляндія. Це Фінляндія, і це перемога! З рахунком 5-3. Перемагає команда «Подільські лицарі». Ми запрошуємо всі команди сюди на сцену. А це переможці сьогоднішньої битви шкіл. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Номер 7 «Подільські лицарі». Команда Хмельницької середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 22 імені Олега Ольжича «Соколи». Команда навчально-виховного об'єднання номер 23 «Подільський експрес». І команда спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, як я вже казав, «Подільські лицарі», переможці сьогоднішньої гри. Також сьогодні грали дуже цікаво команда навчально-виховного комплексу номер 9, команда «ТВІП». Ваші оплески. Всі, хто брав участь у сьогоднішній грі, молодці, тому що ви змагалися, ви перемагали. І нехай всі битви у вашому житті будуть такими ж мирними, справедливими, як битва шкіл. Автор ідеї Тетяна Колісніченко, ведучий Володимир Гула. До наступних зустрічей в ефірі. Хай вам щастить!